Граната! Граната! Нас 300! Я 300! Так, учасники відпрацьовують навички евакуації пораненого. Завдання – дійти до укриття, де він отримає медичну допомогу. У сховищі на учасників чекають інструктори – Роман Лазаренко та Валентина Крамаренко. Ми зараз змінюємо метод зупинки кровотечі з турнікета на тампони для того, щоб зберегти кінцівку, тому що, за нашими даними, евакуація буде відтермінована. Орієнтуємось весь час тільки тим, що є в аптечці пораненого. Ми не використовуємо загальні засоби до моменту того, як ми не вичерпаємо аптечку пораненого. Це ми перевіряємо на травми ока і голови. Якщо він бачить цифри, букви, отже в нього немає травми ока або голови. Учасник, який імітував поранення, 22-річний Володимир. Зараз в країні війна, і я планую доєднатися до Збройних сил України в найближчому часу. І я вирішив приходити сюди, аби підтягнути свої навички, аби дізнатися базову тактичну медицину. На іншій локації учасниця Вікторія разом з інструктором із тактики ведення бою на псевдо-сармат вчилась збирати та розбирати зброю. Дівчина каже, робила це вперше. Я відвідую тренування для розвитку власних можливостей. Зараз я неповнолітня, але цілком можливо, що до повноліття війна не закінчиться. І треба знати, куди себе подіти. І пішла, тому що внутрішнє відчуття, що робиш недостатньо. Що треба вчитися, знати хоча б якісь основи. На тренуваннях учасники відпрацьовують тактичну медицину, фізичну підготовку і роботу зі зброєю, каже співорганізатор вишколу Олег на псевдоварях. Бігають багато, фізухи багато, топографію. Люди практично всі можуть визначати там прямокутні координати, там географічні координати, по азимуту ходити, практично майже всі, тому що у нас інструктора один одного можуть підміняти не тільки, наприклад, медицину чи ще щось. Практично всі інструктора можуть показувати роботу з холостінням. За словами Олега, до тренування доєдналось 36 учасників. Це люди віком від 16 до 47 років. Такі тренування відбуваються щонеділі. Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.